кредитів в іноземній валюті, споживчих, що їх беруть люди, не повинно бути. Верховна Рада ухвалила закон, яким зобов'язала фінустанови перерахувати і переконвертувати усі позики в гривню. Аргументів за і проти рівно наопіл. Чому виникла така необхідність, як її оцінюють у НБУ та як ставляться самі позичальники? Тобто ми з вами усі думки почула і проаналізувала Маргарита Потапова. Если перевести в гривни, то я чотирижди оплатила свой кредит. Власниця омріяної хрущівки у 27 житлових квадратів Тетяна озвучує, скільки за неї переплатила. У 2008 році вона взяла валютний кредит на житло. Того ж року світ охопила криза, яка обвалила українську гривню. Ми заплатили около 100 тисяч доларів процентів. І погасили всього 50 тисяч доларів самого кредиту. У лютому 2014 року банк запросив у Тетяни оплатити одразу більше 10 тисяч доларів і одночасно підвищив ставки по кредиту. Тоді долар підскочив майже до 40 гривень за один зелений. Вона не здалася і пішла до суду. Поки йшли всі наші суди, ми 4 роки вели переговори з банком. Вони списували якусь частину долга від залогової стоїмості ринку. Втім, так щастило не всім. Тут на п'ятому етажі 4-кімнатна квартира. От наше вікно. Там ми проживали всімером. 43-річний Андрій з дружиною та 5 дітьми от уже 5 місяців живе в орендованій квартирі, бо зі свого дому Кур'яновичів виштовхали на вулицю колектори. Так, я не пускаю, тому що я хазяїн квартири. Стоїть сигналізація, ні. Те, що я говорив на другий день, ми ще виїхати не встигли, вони її вже поставили. Чотирикімнатна квартира в спальному районі Харкова була заставою валютного кредиту. Його Андрій взяв у 2007 році, аби розвивати меблевий бізнес. Натомість у кризовий 2008 платити перестав і бізнес втратив. Півроку тому його родина позбулась і житла. Осталося договоритися з ними про якусь розстрочку, якусь реструктуризацію. Поблажок або уступок зі сторони банку не було. Відповідь був один – либо платите, либо там, ми подаємо суд. Повернути квартиру нині намагається у суді. Я вже ні в чому не уверен. Допомогти таким, як Андрій, не втратити житло та реструктуризувати борги – така мета прийнятого законопроекту, який дозволяє конвертувати старі валютні кредити у гривню по середньому курсу. Ми даємо можливість скористатися цим, цією реструктуризацією тільки добросовісним позичальникам. Кредитів в валюті, які не обслуговуються, зараз 6,5 тисяч. Взагалі до 10 тисяч кредитів валютних, іпотечних саме, як я маю на увазі. Тому це вже не такі великі суми. Натомість Нацбанк стає на захист комерційних установ та держбанків і нові правила називає незбалансованими та неринковими. Примусовою реструктуризацією де-факто є лише для банків. Це, вочевидь, порушує баланс інтересів кредиторів та позичальників. Це є тривожним сигналом про ставлення держави до захисту прав кредиторів та, відповідно, матиме негативний вплив на активність банків на ринку іпотеки. Більшість українців так і не змогли потягнути вже непідйомні валютні кредити. Банки навідріз відмовляються конвертувати їх у гривню і забирають закладене майно у позичальників. Така стратегія банківського сектору була помилковою, вважає економічний експерт Борис Кушнірук. То починали ми десь з 15 в 2008 році, зараз менш мільярд. Проблема, яка не є актуальною з точки зору там, суспільних проблем. Зобов'язати банки зменшити борги українців через 13 років після кризи 2008 року – рішення запізніле, кажуть експерти. Натомість очікувати тотальне банкротство банків через фінансові збитки не варто. Сума цих кредитів не суттєва. Маргарита Потапова, Марія Васильєва, Юлія Семененко та Євгеній Соловей. Спецкор – 2+2.